Всеукраїнський день культури та працівників народного мистецтва відзначають сьогодні. Отож, будемо говорити і про солому, і про те, що зараз принесла до нашої студії гостя. Це Світлана Тарасова. А звичайно ж, ми знаємо, що Світлана з пустими руками не ходить. А у нас є тут вироби і з соломи, і з насіння, навіть з різного. Ми покажемо вам, як це все виглядає надзвичайно гарно. Отож, і познайомимося, і покажемо, які види мистецтва були і ще від наших пра. Пращурів і те, що зараз ми можемо робити, як це виглядає в сучасному вигляді. Отож, Світлана Тарасова, народна майстерка Національної спілки майстрів народного мистецтва України. Дуже раді бачити вас сьогодні в нашій студії, пані Світлано, і, звичайно, вітаємо вас з цим святом, з таким днем, який зараз відзначають. І справді хочеться подякувати тим людям, які зберегли національні традиції, які своїми такими роботами показують, як було колись, показують, що ось ці матеріали, з якими ви працюєте, вони мають і величезну історію, і ними можна зробити просто дивовижні речі. Це гарно, це естетика і це наша культура, яку ми зберігаємо і якою хотіли би милуватися ще довго. І ось те, що є в українців, воно насправді дуже цінне. От для вас, як для вас? Що для вас означає і цей день, і взагалі те, що ви робите зараз з цими матеріалами? Вважаю, що це гарний день, гарна нагода зустрітися. Дякую, що запросили. Звісно, це наше минуле, і не можна забувати минуле, щоб гарно жити в майбутньому. Треба пам'ятати свою традицію, історію, культуру. Для того, щоб знати свою ідентифікацію. Якраз наразі це дуже актуально. Сьогодні, мабуть, не тільки майстри народної творчості, не тільки ті люди, які дотичні до цього, вони можуть про це говорити, дивитися і показувати, можливо, свої роботи, а взагалі це стосується усіх українців, тому що зараз це дуже, знаєте, вирізняє нас поміж інших. І ми можемо сказати, що це наше рідне, це наше близьке. Ось та солома, чи те насіння, от, з якого ви зробили такі чудові хатки, та композиція, і позаду така осінь яскрава. Ну, мені хотілося б про цю роботу поговорити. Пані Славно, що там на задньому плані, і що на передньому, і з чого ви виготовляли її? Це мікс зерен і насіння. Сюжет, як ви бачите, українське село, українські катинки. Насіння саме найрізноманітніше, але особливість в тому, що воно не фарбувалося. Це їхній природний колір. І сподіваюся, воно збереже ще надовго свою красу природню. Дуже гарно. Ну, звісно, ви помітили, що це якраз різнобарв'я осені. Бачимо на задньому плані різного кольору дерева. Тополі, мабуть. Так, певно, і клени, чи явори, і тополі, і різні-різні рослини ми бачимо попереду. Це квіточки ще квітнуть. Ну, ось така робота вийшла. Дуже гарно вийшло. І що теж радує, що у нас таке різноманіття зерна є. Різні-різні культури, можна з них зробити. Але ж тут роботи багато було, бо треба було відібрати якраз того розміру, який треба, і за кольором це ви все робили. І треба було їх правильно розмістити в тому порядку, який би вам сподобався, і щоб це все виглядало об'ємно і дуже гарно. Справді, робота того варта. Які роботи ви взагалі вважаєте особливими, і які би ви хотіли зберегти надалі, і щоб і діти, і онуки дивилися на них? Ну, я не можу виділити якусь окрему роботу чи кілька робіт. Кожна робота для мене має свою історію особливу, тому не знаю, як буде. Вони всі різні, так. Ви настільки різнобічна майстерка, у вас стільки всього є і в таких різних стилях. От, наприклад, ось ці орнаменти, от, які ми бачимо тут. Досить таки така прямолінійна, дуже багато тут різних кутів, але наскільки все яскраво зроблено, і тут це вже фарбовані, так, мабуть, частинки вже соломи. Ні,
Ні, не фарбовані? Ні, це техніка різниця, це інша техніка, це техніка мозаїчний набір соломою. І солома тут натурального кольору використовується, ви правильно відмітили те, що тут геометричні орнаменти, фігури зустрічаються, немає якихось там вигинів. Як на ось цих, наприклад, роботах. Звісно, там є основа – це гуаш. Колір дає гуаш. Да. Це символічна робота, вона символізує поєднання основних стихій, яким поклонялися наші пращури. Це верхня частина триптиху, символізує повітря, сонце, вогонь, світло. Так? Середня частина – це земля, і нижня частина – це вода. Ну так, тут ми бачимо рибок таких дуже гарних. Внизу рибки, тут півники, так, посередині там квіточка. Це може бути квітка, яка там, можливо, потім перетворюється в плід. А зверху ми бачимо тут так, як сонце, так, теж символічно досить. І яскравий вогонь такий, який має теж гострі такі кінчики, гостру форму. І, ну, і небо, звичайно ж, голубий. Дуже класна робота. Але треба, мабуть, трохи роз'яснень для того, щоб люди всі розуміли, що саме. Так, ну, ми можемо зрозуміти, так? У нас десь, можливо, на підсвідомості все це відкладається, так? Зрозуміло, що тут, якщо це півники, якщо це там рибки, то зрозуміло, так? Але все одно, от ваше поєднання і ваше бачення цього, то це дуже важливо, так? Як художник, як автор, він може це все показати. Так, звісно, тому що митці вони творять, але люди можуть зрозуміти по-своєму, так. Ну, звісно, може бути цікава думка саме майстра, що він мав на увазі, звісно, тоді це все поєднується і більш така широка картина розкривається перед очима. Так, для нас тут важливо також зберегти колір того матеріалу, з яким ми працюємо. От у вас є дуже багато таких робіт, які нічим ніде не прикрашені, от в чистому вигляді, от як ви їх зібрали, просто відчищаєте і потім вже можете зробити з них якусь роботу. Ну ось ці, наприклад, це такий приємний колір, натуральний, дуже гарний. І на такому коричневому тлі, наприклад, так, він виглядає дуже гарно. Чи покриваєте ви лаком потім? Чи залишаєте так? Ну, ці роботи в мене під склом, тому вони не покриваються лаком. Нічого з ними не буде. Немає потреби, звичайно, вони захищені. Скільки завгодно триматися. З приводу ось такої роботи, соломка і взагалі те, що ви робите, дуже помітно, що це робота майстра, бо там все так охайно, все вирізано, все, мабуть, пінцетом, я не знаю, там викладаєте, це все рівнесенько. От, чи ви робите якісь ескізи перед тим, як починаєте працювати, чи це вже потім приходить? Ні, ну звісно, перед тим, як почати роботу, треба її собі уявити. Спочатку це в уяві, потім ти на папері робиш ескізи, нариси якісь, ось. А потім уже відпрацьовуєш. Звісно, для аплікації, як я вже зауважувала, є своя особливість, повинні бути чіткі контури, чіткі лінії відокремлені. Тому треба, звісно, зробити попередню роботу перед тим, як приступити до самої аплікації. Так, ну тут ми ще сьогодні побачимо дуже багато різних видів робіт, бо тут є і картини, і ось такі настінні такі роботи, так, і можна десь поставити їх, а є іще і такі роботи, де ми можемо бачити іграшки, наприклад, чи там цього коника, ну просто чудовий, неймовірно виглядає, і це ми бачили в таких от книжках, коли ще вивчали, як працювали раніше майстри народної творчості, і бачили, як такі умільці могли, наприклад, з соломи зробити коника, чи там, не знаю, там поросятко, чи якусь мишку. Ну, тобто все так швидко це все робилося, так? Але у нас зараз не настільки все це розповсюджено, і тільки подеколи ми зустрічаємо і бачимо, як майстри народної творчості можуть зробити ось такі чудові роботи. Ви до цього дійшли вже після того, як зробили ось такі картини? Чи це, чи навпаки, спочатку було? Це вже після. Це як
хобі, щось нове для себе відкрити. А що вам так більше можна подобається? Над чим працювати? Над такими серйозними фундаментальними роботами, там, де є там якийсь символізм, чи над такими? Ось. Ну, тут у нас теж є символізм, подивіться. Це ж у нас композиція. У нас парубок, козак, його дівчина і його кінь. Все в стилі українському. Так, звичайно, що етнічному, що так, що вони дуже гарні, вони мають такий характер, і коник, і дівчина зі своїм парубком. З чого це все виготовлено? Так, це от, до речі, це особливий матеріал, це не солома, це обгортки листя качанів кукурудзи. Ось, тому трохи принцип такий же, але трошки технологія відрізняється від солома. Мокрим ви все це робите? Звісно, листя має бути, якщо воно вже сухе, то його треба зволожити трохи. Зволожуєшся, воно через час, через деякий час стає більш м'яким. І можна піддається з ним працювати. Так, можна так зробити з нього щось, можете десь закрутити. Ось, але воно найголовніше, що воно повинно бути чистеньким, мабуть, щоб не просто висушилось воно, так, а щоб ще його почистити, прибрати все зайве і потім вже щось виготовляти з нього. Ну, бажано, щоб чисте було, треба відібрати відповідний матеріал, заготовити. Перев'язуєте потім, ви дивитесь, де може бути скріплення, чи додаєте додаткових основ для того, щоб стояли ці фігурки? Ви знаєте, в даному випадку немає ніяких додаткових основ. Маєте на увазі дріт якийсь, да? Ні, тут я нічого не використовувала. Стоїть само по собі. О, дуже гарні. А волосечко? Це потім ви взяли вже самі китички, так? Це вже так, це теж кукурудзи. Правильно, да, ви підмітили. Це з кукурудзи. Воно досить гарно поєднується в даній композиції і досить виглядає так ефектно і натурально. Дуже натуральні роботи. Є ще у нас ще одна техніка. Пані Світлана, ви сьогодні принесли багато усього, я покажу. Просто, можливо, ви ще це не побачили, але ну, тут взагалі дуже класні такі от роботи. Сюди можна серветки, мабуть, так, покласти. Так, звісно, це у нас набір столовий, серветниця і підставки під гаряче чи під кухлики. Дуже гарно, дуже. А подивіться, як в натуральному вигляді це виглядає. І ось ці підставочки на мішковині. І тут є такий узор. Ми бачимо, що цей візерунок починається знизу і може продовжуватися як безкінечність. Дуже гарно він споріднюється з такою серветницею і виглядає це просто неймовірно. І можна зробити будь-які орнаменти, узори, там що ви захочете, візерунки якісь, можливо, зробити як аплікацію там чи щось іще. Так, звісно, це зовсім інша техніка, називається джутова філігрань. Відповідно, виробляється з тонких нитей, в даному випадку це джут. І правильно ви підмітили, що це мішковина. Так, основа мішковина. По кольору вони однакові, досить гарно поєднуються, природні матеріали, природні кольори. І дуже міцні. От що я хотіла ще додати, що і сама серветниця, вона напрочуд легка, але в той же час міцна. Тобто ми її не скрутимо, можна ставити туди щось, і підставка під гаряче, не дарма вона під гаряче, можна ж ставити так сюди що завгодно, але нічого не змінюється. Тобто все зроблено дуже гарно, охайно і вишукано, і в такому народному нашому стилі. І тут можна вже пишатися тим, що зараз майстри народної творчості виготовляють такі сучасні роботи, якими можна користуватися. Тобто так, це в одному випадку це може бути якась, наприклад, тривимірна робота, в іншому випадку це може бути триптих, це можуть бути картини. А і тут ми бачимо, що це робота, якою можна не просто милуватися, а ще і прикрасити свою оселю. Дуже гарно, дуже. Так, звісно. І ось теж у нас є варіанти. Тобто це вже може уживатися, да, ужиткове. А ось у нас є дощечка також. Дощечка на цій стороні можна розділювати, розрізати якісь там тістечка, наприклад, чи ще щось, хліб.
А тут у нас декоративна частина теж. Ну, це аплікація соломку, ви вже самі знаєте. А, пані Світлано, покажемо ще ближче, покажемо таку гарну качечку, яка у нас є на цій дощечці. Подивіться, яка вона мила. Вона дивиться кудись догори, дуже приємна. І на дотик приємна, і форма у неї є. І отак ви, пані Світлано, дуже влучно зробили цю роботу, тому що вона от гарно закомпонована, і вона має і початок, і кінець, і це дуже гарно виглядає, мабуть, і в кухні, коли ви можете її просто повісити і прикрасити. І ось так і у вжитку роботи, і для того, щоб милувалось наше око, ми також маємо можливість все це бачити. Це дуже приємно, коли є такі майстри, коли є такі вмільці, які вміють все це подати і не дати матеріалові пропасти. Тому що ось той, ті залишки соломи, чи залишки кукурудзяння, чи та ось, ну, ті можуть бути якісь крупи, чи щось ще, що в нас є. Це дуже приємно, що і насіння, і все ми використовуємо, і можемо спостерігати. Так, звісно. І діткам можна залучити вдома діток і робити ось, наприклад, такі роботи. Вони з великим задоволенням будуть це робити, я так думаю. Пані Світлано, ну, наостанок хочеться все ж почути від вас побажання для українців, для нас усіх, тому що цей день, він взагалі багатий на свята. І ми сьогодні, окрім Дня писемності і окрім того, що ми згадуємо про майстрів народного мистецтва і народної творчості, ми сьогодні взагалі розуміємо, що наша нація, вона має особливість і ми не схожі ні на кого. Ми самі такі є, і ми можемо нести культуру і дарувати її усьому світові. Будь ласка. Побажання? Тяжкий час, звісно, зараз, тому я хочу висловити слова підтримки і побажати єдності, стійкості і міцного здоров'я кожному з нас. Українців. І, звісно, найшвидшої перемоги, щоб ми святкували цей день. Пані Світлано, дуже дякуємо вам. Світлана Тарасова сьогодні була в нашій студії, така чудова майстерка. І принесли ви величезну кількість робіт з різних стилей. І тут те, що ми могли показати в нашій студії, це така частинка вашої величезної мистецької творчості. Те, що у вас є, це велика вам подяка за те, що ви це зберігаєте, що ви це все тримаєте, передаєте наступному поколінню. І це, звичайно, що наш код, можна так сказати, код нашої нації. І треба його, звичайно, зберігати. І розуміти, що ми такі одні у цьому світі. Тож, це була програма «Фреш». Ми виходимо з понеділка по п'ятницю о 13:30. Дивіться нас ще й на Ютубі і, звичайно, пишіть свої коментарі. До побачення.